справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! Це Тернопільська погода і з вами Тетяна Скиба. 17 травня християни відзначають свято Вознесіння Господнє. У цей день Ісус Христос зійшов на небо, оскільки Його земне служіння закінчилося. Вважається, що у цей час найкраще задуматися про добро, красу і віру, які приводять кожного до кращого життя. Ми ж повертаємося до погоди, про неї далі розкажуть тернополяни. Область хмарна з поясненнями. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі та грози. Температури в повітря вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 17 до 22 градусів тепла. Передаю привіт моїй родині Сеньків. Місто хмарно, з проясненням, вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 19-21 градус тепла. Передаю привіт бабусі, мамі і двоюрідній сестрі і братикові. З 17 травня ми відзначаємо Всеукраїнський день вишиванок. Це чудовий привід вийти на вулицю в етнічному одязі, відчути народну єдність та долучитися до безсмертних традицій наших предків. Я ж прощаюся, до нових зустрічей, посміхайтеся частіше, адже посмішка личить кожному. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.